Вже сьогодні о 18:00 відбудеться показ фільму «Батько» на фестивалі патріотичного кіно «Наша земля». До нашої студії ми запросили режисера і заслуженого артиста України Олександра Кобзаря. Він приїхав до нас прямо з потягу з Києва. Дякуємо, що ви одразу до нас, пане Олександре. І будемо говорити про те, як створювався цей фільм, наскільки він важливий зараз для України і що саме, які почуття він повинен викликати у глядача. Оце, мабуть, найголовніше. Так? Яку думку ви вкладали в цей фільм і про що хотілося вам зробити кіно? Доброго дня. Я дуже радий знову бути у Дніпрі на фестивалі. Це ще одна така радість. Мій фільм відкриває фестиваль. Справа в тому, що це кіно про дуже складні стосунки між сином та батьком, про родовід людини, про його коріння. І у нас дуже, дуже велика проблема з тим, що ми навіть інколи забуваємо, хто наші дідусі, там прадідусі, все наше коріння. Ми живемо сьогоднішнім днем, майбутнім, ми забуваємо про наше коріння. І тому я в цій сучасній історії, це сучасна історія в сюжеті, я хотів через всім відомі там ситуації життєві, я повертаю їх до пам'яті. Тому що постать батька, саме батька, в кожній людині вона окремою статтею йде. І ми іноді забуваємо про це. У нас більший зв'язок з мамою. Ось, а тато якось так залишається у нас в сторінці. Але це дуже велика особливість – це саме тато. Тому я цим фільмом хотів привернути увагу до батьків, тому що саме до батька, тому що у нас у багатьох є проблеми в стосунках. А от якщо так перекласти на ваші почуття, на те, що ви відчували, ось це теж якось перегукувалося з вашим життєвим досвідом? Так, перегукувалось. Ми всі росли в 80-ті, ну, зростали як діти, в 90-ті роки. І батьки були зайняті більше заробітком грошей. Мій батько, він постійно десь був на заробітках, його поруч не було. Не вистачало. Не вистачало, так. Не вистачало любові, тепла, поради, підтримки. І тому така туга за батьківською любов'ю, вона залишилась в мені. І, на щастя, слава Богу, що мій батько ще живий. Але ті дитячі травми, які отримав я як дитина, то вони залишились. І, ви знаєте, так сталося, що працюючи над фільмом, довелося відпрацьовувати це. Так? Вдалося? Як ви думаєте? Трошки покращилось? Так, так, вдалося. І я радий, і батько щасливий. Чудово. Мене. Значить, виконали ви ту місію свою в своєму відображенні? Так, я виконав свою місію, і я посвятив цей фільм йому. Я написав в титрах, але це, ну, вся команда присвячувала своєму батьку. Своєму батькові. Тому ми були заряджені цією ідеєю. Люди, які виходять, вони кажуть, що важкий. Важкий не по сприйняттю, важкий в тому, що ми добилися того, що ми затронули такі частини серця і душі, що, ну, дуже багато людей виходять з заплаканими очима, і це не тільки жінки, і вони дякують за фільм, вони кажуть, що важкий, але потрібний на сьогодні. Так, обов'язково, звичайно. Це для того, щоб поєднати оті зв'язки, які, можливо, колись було втрачено.
Так. Теж. А хто знімався в цьому фільмі? Як взагалі ви відбирали акторів? Я не робив проб, кастингу не було. Це взагалі проєкт не без державної підтримки, це приватні кошти, і тому я вже розпоряджався сам, і наді мною ніхто не був, ну, не було продюсера, і я вибирав дуже щільно. Я всіх знаю акторів наших, і тому у мене багато друзів, і тому я відбирав вже сам, передивляючись якісь там фільми, якісь там невеличкі шматки, епізоди. І я так точечно вибрав всіх, і ми вже зустрілись на майданчику. І в моєму фільмі грає Богдан Бінюк, Ксенія Баша, Сергій Сміян, Андрій Майстренко, ось і інші. І, до речі, Сергій Сміян, він дуже багато років працював в Дніпровському театрі Шевченка, мабуть, я не пам'ятаю, як називається. Вибачте, якщо я помиляюсь, але він тут працював багато років. Ось, і ми, ну і я там знімаюся. Так, а ми, до речі, бачили ось тільки що в прем'єрі. Також я хотіла запитати якраз, а як так, що ви і актор, і режисер? Чи це не було складно? Це було дуже складно, і це мені не хотілося б розпочинати. Було свій дебют з такою комбінацією режисер і актор, але всі зійшлися до того, вся команда. Спочатку сценарист, він писав, каже, я, Саша, буду писати, уявляючи тебе головним героєм, буду писати, мені так буде простіше. Він написав, я дав почитати оператору, художнику-постановнику, там гримерам, художникам по костюмам, і вони, вони сказали, це ж ти. Я кажу, як я буду, і там. Вони кажуть, все буде добре, ми допоможемо. І вони умовили мене, і ми працювали ось разом. Це трошки повільно працюючи, тому що мені треба знятись, мені треба передивитись матеріал. І ми всі узгоджували. Тобто ок-ок ставимо, все, давайте далі знімаємо. Така командна робота, так, з усіх боків. Да. Я довіряв їм, і вони мені довіряли, ми домовились про це. Це, знаєте, справді таких випадків небагато в світі, коли і режисер, і актор, але... в світі, може, багато, але... але так. Тут тільки Ахтем Сейтаблаєв знімав. Так. Насправді, якщо вже так брати зараз за умову того, що в Україні мало чого взагалі знімається, то ось як ви на цей крок пішли? Ви знали, що бюджет буде такий, так? Знали, скільки чого буде коштувати, і все одно мета була зробити в будь-якому випадку, так? Ну так, але це ж ми знімали ще до війни, там інші часи були, ось, до повномасштабного вторгнення. І часи інші були, так, я приблизно знав, скільки треба грошей, але я безкоштовно працював, і актори у мене працювали безкоштовно, там, і щось там, техніку якось, мені друзі допомагали там і автомобілями, і хто чим міг, так, допомагали, і ми це зробили, тому що там тільки плюс-мінус можна прорахувати бюджет фільму на початку. Все одно є якісь непрочитані розходи. І тому це дуже важко, але я сказав, шедеври завжди так і народжуються, коли люди охоплені ідеєю, так, не грошима, а чимось іншим, те, що потрібно зробити. Де проходили зйомки, ось як ви обирали ті локації, взагалі, як можна було вийти з ситуації, я так розумію, що вона не така вже і проста була і тоді, знайти локацію, підібрати техніку, там, людей зібрати і все інше. Локація – це завжди проблема, тому що всі хочуть нові локації якісь, тому що там в Києві, в Київській області вже
вже перезнімались стільки вже фільмів. Вже всі на пам'ять, да, вже ти можеш сьогодні зніматися в одній локації, в одному проєкті, а завтра приїхати на ту ж локацію в іншому проєкті. Це нормально. У нас була дуже велика проблема. В сценарії прописаний був будинок, де жив батько. Він окремо мав стояти від інших будівель. Тобто такий закинутий, там, може лісок, може цей, може поле якесь, і такий старенький, і це дуже важко було там знайти. Оператор згадав, що він знімав в Бердянську на косі. І каже, ми там знімали, і кожного вечора я їхав назад, і по косі там стояв будиночок на березі моря. І кажу, і думаю, ох би там би зняти щось. І ми зайшли в Google, знайшли цю локацію, побачили фотокартку цього будинку, і на наступний день ми вже виїхали шукати цей будинок. І ми знайшли його, він там підпорядковувався запорізькій якійсь там медичному закладу. От. І, тобто він вже такий розвалений був, охорона була, там хазяйство якогось, але ну, там життя не було і там якийсь там дитячий диспансер був. Ось, і ми домовились про цей будиночок, і ми переписали сценарій, тобто будинок окремо це він стояв прямо на березі моря, ну побачите в фільмі, це, ну, він дуже красивий і такий філософський, і всі, і все він, ну, дуже підійшов. Добре підійшов, так, і він, ми його переписали сценарій під море, під берег, під ці локації, і ми вже деякі сцени теж принесли в Бердянськ, ми більше тижня знімали в Бердянську, потім ми трошки там операторський день, там проїзди ми знімали в Генічеську і в Запоріжжі. Це регіон. А решту ми знімали в Києві і в Київській області. Угу. Ну, загалом, от скільки часу взагалі пішло на виконання усіх робіт від початку і до кінця? О, в 2020 році ми почали писати сценарій, писали 9 місяців. Угу. Весною 20-го, восени 20-го року ми почали зйомки в жовтні, відзняли Бердянськ і приїхали в Київ, підготувалися до наступного етапу. Ми зняли там десь днів 4 і почався ковід. Я захворів, і ще люди захворіли, і ми потім, коли вже була можливість мені знімати, вже ми не могли знімати, тому що вже сніг. Вже не сезон. Вже сніг, да. А у нас така осінь в кадрі, і ми вже чекали, коли закінчиться зима. Потім ми весною продовжили зйомки, закінчили, ось там вже літку почали монтувати, і влітку, ну там ще один день ми дозняли, і що не вистачало. І ми вже 21-го року, восени, я робив закритий показ. А, тобто так, ну, непогано, так? Ну, непогано. Можна сказати, що швидко навіть. Ну, якщо враховувати, не враховувати тих нюансів, так, ну, з ковідом. Ну, так, ми, у нас 21 день пішов на 21 знімальний день у нас був. Тобто це дуже мало для фільму, тому що це там від 25 і там і вище стартують. Ось, але ми так піджались, ми так все розрахували, все ми, у нас все були розкадровки, все ми це зробили, підготувались добре. Але в часі так воно розтягнулось трохи. Що вас вражало найбільше на зйомках? Ну, взагалі, коли ви почали працювати над цим фільмом, от були якісь такі особливі хвилюючі моменти, щось можливо такого дуже для вас важливого? У нас була дуже складна сцена з дітками. Я зараз по спойлеру. Але, ну, там дітки є з вадами.
і ковід був, і я звернувся в один будинок-інтернат, але там вони сказали, ми не дамо дітей знімати, тому що ковід, і ми відповідаємо за них. Ось, і там з інших ще причин. І тому ми знімали потім, ми шукали дітей окремо, які живуть в сім'ях. Ось, і слава Богу, дівчина, яка займалася масовкою, вона знайшла таких діточок, зібрали. І ось цей день ми зробили там в одному приміщенні лікарні, ми зробили такий осередок, і де вони мають гратись. Ось, і ось ми знімали з такими дітками, працювали десь півдня, і ви знаєте, дуже, дуже складно було, тому що я ніколи не спілкувався навіть з такими дітьми. Я не знав, як mm-hmm. будуть вони реагувати, як ми, як команда. І тому коли почали ми знімати, вони просто в кімнату їх завели, і вони почали гратися. І вони вже нас не сприймали, і вони гралися. І це було таке щастя. Mm-hmm. І через там годину ми вже дивилися на них просто як на дітей, і бачили щасливі очі. Коли ми вже закінчили зніматися, вони почали плакати, що ні, давайте ще гратися. Давайте ще, да. І для них цей день був такий, тому що вони закриті в сім'ях, живуть mm-hmm. там, не спілкуються, а тут вони почали спілкуватися, і ми зрозуміли, що ми подарували їм щастя, і вони нам подарували і теж і щастя, і там і гарну сцену, дуже дуже саму важливу сцену в цій історії. Взагалі, от якщо зробити вже висновок з того всього, що вам довелося зробити, те, що ви угу. пройшли, що ви винесли найголовніше, і що хотіли би дати глядачам? Найголовніше, я зрозумів, що на жаль, чи можливо, що треба виховувати глядача. Так, яким саме чином? Треба показувати їм різне кіно, але треба, щоб вони думали, щоб вони працювали, щоб вони були не настільки, я маю на увазі, працювали мозком, серцем, щоб вони, приходячи в кінозал, вони виходили іншими. Тому що я не проти скаженого весілля, а в якому я приймав участь, але яке там зібрало дуже багато грошей. Ось людям це потрібно, але це кіно розважальне. Треба нам все ж таки більше такого кіно, яке б виховувало. Глибокого, виховальну функцію має кіно ще нести, не тільки розважальне. Що було найскладніше для вас особисто в цій роботі? Все контролювати, всіх зібрати. Ви робили і одну роботу, одну функцію, і іншу. І третю. А третя це яка? Продюсер. Це кошти, це домовленості, це все під контролем має бути. Тому що це багато ж людей, і техніка, і все, і там це машини, і туди приїхати, туди графіки, це все зробити, це все треба. І це все замикається на мені. І тому і тут творчість, і тут ще грати треба. І тому це складно. Але я це пройшов. Тепер є вже у вас досвід, і можливо, вже будете з цим досвідом інші роботи робити. Готові ви до цього зараз вже? Я готовий, але я вже знаю, що я не хочу робити. Я маю на увазі, я на наступний проект, якщо він колись буде, то просто буде продюсер, який буде займатися всіми організаційними питаннями. Я буду займатися тільки творчими. Будете як режисер
обов'язково? Ну, я хочу як, ну, бути... Ну, чи як актор? Ні, ну, режисер, актор. Я хочу займатися режисурою. Не знаю, чи я буду сам зніматися в своїх фільмах, не знаю. Але, ну, як актор, ну, коли мене запрошують, там я знімаюся, це відповідальності там немає. Тобто, ну, єдина відповідальність, тобі треба по умовам договору, тобі треба, ну, бути на зіграти. Ти маєш бути в стані психологічному, фізичному, в доброму, ти маєш приїхати на майданчик, зіграти там все. Ось, а режисер – це інше, але, ну, мені б хотілося продовжувати займатися режисурою. Чого ви очікуєте сьогодні від того показу, який буде? Ну, сьогодні… я одне хочу. Я хочу, щоб був глядач, і хочу, щоб… хочу, щоб не завадила тривога перегляду. Ось, а якщо буде глядач, ну, я, скільки його там буде, я впевнений, що там більше 90% вийде задоволення від перегляду. Ось, більшого я нічого не очікую. Ну що ж, тоді будемо чекати о 18-й сьогодні, це вже буде. Тому хочеться усіх запросити, щоб люди приходили, розуміли, що ось ті ниточки між батьками, дітьми, між дідусями потрібно тримати, так? Це батько, так, син і дідусь. Ось це, мабуть, ота така нитка. Ну, так, батько, ну, батько, син, потім у сина син стає батьком, і тобто така вона історія продовжується. Тому хочеться, щоб люди обов'язково ось саме це пригадали, щоб цей фільм приніс не просто результат для них, так, щоб він їх змінив. Змінив їхнє ставлення до життя і до кожного особисто також. Олександр Кобзар, заслужений артист України і режисер фільму «Батько», сьогодні був у нашій студії. Дякуємо дуже вам. Дякую. І бажаємо вам продовжувати Дякую. Цю діяльність, щоб вона приносила вам успіх обов'язково. І ваш особистий, і успіх, який буде для всіх, для нас, для українців, можливо, в світі також враховуватись. Дай Боже. Це була програма «Фреш». Ми виходимо з понеділка по п'ятницю о 13:30. І наші випуски ви завжди можете побачити у Ютубі. До побачення.